Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка в нашій операційній зоні залишається складною, напруженою, але контрольованою. Ворог продовжує ведення бойових дій по займаному рубежу оборони. Суттєвих змін у складі та положенні не фіксується. По Миколаївському району пізно ввечері з літака Су-35 здійснено пуск протирадіолокаційної ракети Х-31П. Понівечено сільськогосподарські площі, інших руйнувань та жертв нема. Серед ночі реактивними системами залпового вогню «Смерч» атаковано Миколаїв та Березингувати, де внаслідок удару пошкоджено два будинки. Одна людина загинула під завалами, ще одна дістала поранень. В самому Миколаєві обстріляно житлові райони міста. Атаковано портову інфраструктуру, пошкоджено лінії комунікацій та промислові об'єкти. Є дані про ймовірне застосування ворогом і протиповітряних ракет С-300. Інформація перевіряється. Наразі відомо про одну поранену цивільну особу. Також вночі двічі обстріляно Нікополь важкою ствольною артилерією 152-го калібру. Внаслідок обстрілів зруйновано 5 багатоповерхівок, 6 приватних будинків, дитячий садок, крамниці, лінію електропередач, газогін, гаражі. Попередньо без людських втрат. Марганець обстріляно градом. Поранену цивільну особу госпіталізовано. В місті понівечено десяток приватних будинків та електромережу. У Криворізькому районі під обстріл ворожих ураганів потрапила Зеленодольська громада. Без жертв та руйнувань. Зусиллями наших ракетно-артилерійських підрозділів за ніч страчено 9 Р-6, танк Т-72, самохідну артустановку та бойову машину десанту. Решта втрат ворога дорозвідується. Продовжуючи вогневий контроль над транспортно-логістичними артеріями окупованих територій, за Антонівським автомобільним мостом закріплено статус «непроїзний». В Чорному морі в складі ворожого угрупування змін нема. Ті ж самі два надводних ракетоносії тримають на поготові 16 калібрів. Сигнали повітряних тривог – це попередження. Обов'язково до врахування. Дійте оперативно і правильно. Пам'ятайте про міну загрозу в прибережних водах. Не наражайте себе на небезпеку. Нехтуючи правилами і обмеженими правового режиму воєнного стану, вірте в сили оборони. Не допомагайте ворогу. Довіряйте тільки достовірним джерелам інформації. Разом переможемо. Все буде Україна.